Я пані Тут. Тамара, ви з нами. Доброго дня. Добрий день, доброго Я вечора. трошки так. У нас вечір, у вас день. Одиночку. О, А супер. Все, втім, все. Вас добре видно, бажаюся. добре чути. Все нормально. Зв'язок Ну, чудесно. відмінний. Ми тут, до Так, я вже речі, тут. ви не проти запису іде? Скільки у вас є часу для нас? Ну, у мене годинка. Давайте, тоді годинка. Ми почали говорити про диктант. Ви написали диктант, чи ви не пишете диктанти? Так, чекайте, ви зникаєте трошки. У мене може бути нестабільний. Одну хвилиночку, я зараз спробую ще на інший приєднатися. Диктант я не писала сьогодні, тому що в мене сьогодні якраз у дочки була операція, чесно кажучи. І з 10 до 12 я якраз сиділа, чекала, ну, в клініці, як у нас все закінчиться. Ну, все добре Так. закінчилось. Ні, це планово, це стоматологічно, і там цілу купу зубів видаляли, тому що ми брекети ставимо. Під загальним наркозом, знаєте, як воно це все таке. Нічого. Все добре. Ну, це добре, що все добре. Так, ну я всіх вітаю. Люди до нас ще будуть підключатися, ми будемо починати, тому що час обмежений. Я хотіла показати книжку, яка в мене є, ваша книжка англійською мовою. Вже є люди читали. До речі, до нас під'єднались дуже багато людей із Кореї, із Австралії. І так, звідси ще хто звідки був, хто звідки є. Ну, Японії дуже багато. Так, здається, Туреччина, пан Олександр у нас з Києва. Так, ну інших не знаю, нових багато. Я хотіла ще запитати, а чому обкладинка, наприклад, от англійської, вона як прапор український двокольорова, а українська дуже багата, різноманітна? Ну, я відразу скажу, що з англійським оце видання, яке ви тримаєте в руках, з англійською обкладинкою, у нас вийшла дуже прикра історія насправді. Одна з тих, коли не треба поспішати, і коли українські видавництва і авторі опиняються у дуже вразливій ситуації. Ми довго вели переговори з канадським видавництвом Mosaic Press щодо дистриб'юції книги англійською мовою. Так, переклад робила Білка, переклад робила британка, Дейзі для якої Гіббонс. українська мова вивчена. І в цю роботу було вкладено дуже багато зусиль саме в переклад, в оформлення. І потім ми продавали просто право на продаж, скажімо, цієї книги за кордоном. І у нас довго тяглися ці переговори, а коли почалося вторгнення, саме після початку, директор цього видавництва написав, що я готовий на будь-які ваші умови, тільки давайте будемо цю книгу нарешті продавати. І ми тоді сиділи в Києві, слухали ці от за вікном вибухи, це все дивилися, і просто кажу, нам нема можливості і часу шукати когось іншого, перебирати, невідомо, чим це все закінчиться, як ми звідси вийдемо взагалі чи не вийдемо. І ми дистанційно підписали з ним договір і поклалися на. На жаль, це видавництво не стало продавати книгу так, як має бути, тому що, наприклад, вони нам у звіті річному показали, що за рік вони продали всього 11 примірників. А це неправда. Ми там, от. І обкладинку вони отаку от видали. Це вони така їхня ідея. Ну, ми зараз розірвали нарешті з ними договір. Зараз у Франкфурті були наша агентка літературна, нарешті їх зустріла вживу. Ми якось з'ясували це питання. Я сподіваюся, що нам вдасться найближчим часом розірвати, не чекаючи, поки термін закінчиться. А в українському виданні обкладинка інша, як ви звернули увагу, кольорова. Вона це посилання, це образ вітражу. Ви знаєте, що в книзі це має велике значення, і героїня наша, вона займається склом, вона робить вітражі. Ну і крім всього іншого, я весь час повторюю, для мене вітраж на той момент і зараз, напевно, є дуже важливим символом, можливо, символом нашої України. Тому що вітраж складається із битого скла, по суті, з чогось такого крихкого, яке розбилося, яке вже, в принципі, втратило свою цілісність. Але посаджене на основу, вітраж сам по собі, як готовий виріб, він є одним із найміцніших в матеріальній і культурній, скажімо, спадщині, принаймні європейського такого
авторства, тому що в Європі ми маємо вітражі 13-го і 14-го століття, вони століттями зберігаються і не б'ються, і лишаються цілими. Мені хочеться, мені здається, українці так само, якщо знаходять можливість вчепитися одне в одного, якось підтримати, знайти якусь спільну основу, спільні цінності, то далі нас розбити. Так? Щось у мене Вибачаю, шумить. Буде, так? хтось так. Нічого страшного. Ну, то це таким чином, так. Я просто ще хотіла додати, у нас була зустріч онлайн з пані Дейзі, дуже приємна дівчина. Вона сказала, що це була перша її перекладена робота, і вона всім її рекомендує, що їй дуже сподобалося. І, до речі, в кінці книги також є, у мене в електронній, в українській, немає додатків, є додатки окремі перекладені також. Тут в цій книзі є. Це пізніше пішло вже як. Це ми зробили, да. Це ми ці додатки зібрали, дописали і переклали. А просто для того, щоб полегшити англомовним читачам розуміння контексту, в якому відбувалися ці події, щоб вони бачили якийсь календар, якийсь там. Я не знаю, чи у вас є, там ще мали бути свідчення очевидців, свідчення свідків, такий розділ. Так, є. Да, І з тобто ми Фейсбуку окремо також є. зібрали, ми окремо попросили людей, які на той час були в Донецьку, написати нам якісь свої спогади. Тобто це не є частиною книги, але це частиною контексту, який допомагає читачу якось зрозуміти. Дякую. Ну, і наші слухачі також можуть ставити питання і в чаті, і піднімати ручки. Тут у нас, до речі, є люди багато хто з Донецька, хтось виїхав раніше 2014 року, хтось, от як моя співзасновниця клубу Дар'я, вона зараз в лікарні, але вона виїжджала вже з окупованого Донецька. І вона також прочитала книгу, сказала, ну, взагалі, ця книга трохи, я вважаю, що книга важка, але це мусить прочитати кожен цю книгу. Я ще хотіла запитати вас, спочатку так, от ми про графічний дизайн, а потім трошки перейдемо до обговорення. Є цікава фотографія, ну як цікава, вона, якщо видно, це Да Вінчі з Аліною, це та історія, це публічна пара, і всі кохали разом з ними, потім, коли хоронили, всі плакали разом з нею. Як ви вибирали ці фотографії? Чия це ідея? Чи це фотографії тут щемливі є? В оформленні використані фотографії авторства Муравського. Це один із найвідоміших українських фотографів, який працював у жанрі такої репортажної військової зйомки. А на мою думку, він надзвичайно талановитий і обдарований майстер. І його роботи, його фотографії були такого рівня, що в Україні навіть виник певний скандал, тому що його колеги по цеху дехто звинуватили його в тому, що він робить постановочні кадри, що ці всі речі, обстановка і вибухи десь там на задньому плані, і ці руїни, це він спеціально десь робить на полігоні, тому що неможливо просто так в живому житті це впіймати цей кадр. І це був дійсно серйозний, такі закиди були, і ну, йому вдалося якби відбитися, хоча це, мені здається, його трошки підкосило, тому що ну, дуже прикро було на той момент. Я бачила його фотографії на виставках. Я була абсолютно вражена тим, як людина з цієї страшної буденності, з цієї катастрофи змогла викупити об'єкт, який можна назвати мистецьким, художнім, ну, зробила якесь певне художнє узагальнення, скажімо, з живого такого. Це щось дивне було. І коли настав момент шукати ілюстратора чи шукати ілюстрації, думати над оформленням, я йому написала, ми не були знайомі, ми тільки перетиналися кілька разів десь на якихось заходах, але ми не спілкувалися між собою. Я представилась, сказала, що я написала першу книгу, бо доця це моя перша книга. І я прошу його дозволу, щоб використати його фотографію там чи кілька цих. І відправила йому рукопис на ознайомлення. Він мовчав кілька днів, а потім він мені підписав і сказав, що він прочитав книгу.
І він надсилає мені ключ до свого сховища хмарного, і я можу зайти і вибрати ті роботи, які вважаю за потрібне, в такій кількості, як мені потрібно, безкоштовно. Тобто це Унікальний такий з його випадок. боку був вчинок, і ми доручили це видавництву нашому, дизайнерам, художникам нашим, і вони підібрали фотографії, які на той час здавалися доречною по цьому. На той момент Да Вінчі з Аліною ще не були аж такою публічною парою. Це був, який ж це рік? Це був 18-й рік? 18-й рік. І вони не були такими медійними. Тобто всі знали Да Вінчі, але мало хто знав історію його там кохання, його приватного життя. Його знали як... І то знали в середовищі людей, які цікавилися на той час подіями в зоні АТО, бо у нас тоді була не війна, а АТО. А це меншість була. І суттєва меншість. Тобто це наша маленька бульбашка їх знала. А для широкого загалу на той момент, коли я писала цю книгу, коли я її видавала, ці події вже були дуже далекими і неактуальними, по суті. Зрозуміла. Я хотіла ще вас питати, ви є письменницею, перекладачкою, волонтеркою. А чого зараз у вас більше в житті? Вашої роботи перекладацької, як ви казали, вона основна, чи все ж таки літератури, зустрічі якихось літературних, чи волонтерства? Я себе вважаю перекладачкою в першу чергу, тому що це справа, якій я присвятила багато років, я над цим працюю, але водночас і письменницька робота, і книги, і особливо все, що пов'язане з просуванням книг, із презентаціями, з зустрічами. Я розумію, що в цьому всьому є певний громадський, суспільний компонент. Не йдеться про те, щоб поїхати і людей переконати купити більше моїх книжок, наприклад. Тобто це абсолютно не є моя мета. При бажанні зовсім інші є методи промоції чи маркетингу літератури як товару, книги як товару. А для мене важливі зустрічі, тому що щоразу я намагаюся якось знайти слова, щоб людей підтримати, відповісти на питання, так як я бачу, я не вважаю себе експертом чи гуру якимось, чи там людиною, яка має право трактувати, робити прогнози. Я жінка з достатньо великим життєвим досвідом, достатньо спостережлива. Зрештою, в мене непогана освіта, навіть дві освіти. І в силу обставин, в силу того, що в мене певне коло спілкування завжди було в сім'ї, а потім я додавала туди вже на свій смак людей. Мені здається, я можу робити якісь висновки і робити якісь застереження, і говорити достатньо відверто і щиро з людьми. І тому, коли до вторгнення всі наші ці презентації, а їх була величезна кількість по Україні, я, по суті, їздила кілька разів на місяць однозначно, це могло бути там і 4, і 5, і до десятка поїздок. Це напружений досить графік був. Ми поспішали, тому що у мене було відчуття, що ми проживаємо останні такі роки, знаєте, чи місяці спокійного відносно життя. У мене було відчуття, що нам треба дуже поспішати. Ми вгаємо час, ми втрачаємо, ми послаблюємо, ми не готові, ми розслаблені занадто. Нам треба зібратися, зосередитися до початку Великої війни. Я не мала взагалі жодного сумніву, що велика війна буде як така. До цього вела вся логіка попередніх подій, вся логіка нашого історичного процесу, все те, що відбувалося з Україною за останні там 300 років, і те, що відбувалося після 2014 року. Тобто я не мала сумніву, що буде великий напад. І ми їздили, говорили з людьми, і я постійно наголошувала на тому, що не можна себе заколиховувати думкою про те, що Росія окупувала частину Донеччини, Луганщини і Крим тільки тому, що місцеві люди хотіли, кликали, закликали Путіна. Кажу, викиньте з голови оцю фразу про те, що вони кликали Путін прийде. Це неправда. Це були створені картинки для телебачення, це були завезені клікуші, завезені мітингарі, агітатори, це були обдурені місцеві маргінали, яким ситуативно заплатили за якісь виклики. Це якісь місцеві люди, на яких була
спрямована вся сила російської кегебістської пропаганди, всі засоби, які використовували їхні спецслужби, всі новітні розробки, в тому числі сегментація аудиторії, в тому це той феномен, який ми пізніше бачили на виборах і в Україні, і за кордоном, і в Штатах, і в інших країнах, як технології інформаційні зараз впливають на людей, як підштовхують їх людей до коротких, необдуманих, імпульсивних рішень. І це не можна узагальнювати, не можна говорити про те, що і взагалі не можна говорити, що війна почалася тому, що місцеве мирне населення заслужило певним чином на цю війну, чи накликало її, чи привело. Війну почав агресор, війну почала Росія, Російська Федерація. І це їхня провина, а не провина жертви. Українці в даному випадку жертви. І ми це повторювали в різних формах, в різних варіаціях, різними голосами. На наші зустрічі завжди приходили люди з Донеччини, з Луганщини, приходили біженці, приходили люди, які воювали або чиї рідні воювали. Тобто люди, які були більш-менш в контексті. Іноді приходили непідготовлені читачі, щось вони для себе виносили, з чимось погоджувалися, з чимось ні. І по суті, у мене це забирало багато достатньо часу, але я собі так вирішила, що ну, для мене це буде така певна форма волонтерства і громадської роботи. Тому що, наприклад, кожна така зустріч це була ніби мобілізаційна підтримка для певного осередку людей, які гуртувалися, наприклад, у бібліотеках або при якихось волонтерських групах. І поговоривши, провівши час разом, вони потім мали що між собою ще обговорювати, мали можливості і теми для розмови, для якогось зближення. І я тішу себе надією, що це все якось їм допомогло, коли треба було вже мобілізуватися в 22-му році, приймати рішення. Вони вже мали, можливо, якісь контакти, якісь зв'язки між собою, могли якось підтримувати, радити одне одному, щось якось допомагати. Це моя маленька була вкладка в те, що ми називаємо побудовою громадянського суспільства. Ну, а зараз та сама робота, по суті, абсолютно та сама, тільки перенеслася тепер ще на закордонний рівень. Величезна кількість наших читачів емігрували, виїхали за кордон. Вони потребують своїх книг, своїх видавництв, своїх авторів вживу. Вони потребують цих зустрічей, вони потребують цієї підтримки, оцього обговорення. Вони свідомо розуміють, що їм потрібно щось, що зміцнює їхній зв'язок з Україною. І, на мою думку, робота видавництв авторів якраз полягає в тому, щоб їхати там, де їхні читачі, з ними зустрічатися і говорити. Тобто ми проводимо безкінечні зустрічі з нашими людьми, ну, в країнах-сусідах. І також доця перекладена багатьма мовами, європейськими мовами. І щоразу, коли вона виходить в певній країні, мене запрошують там на фестивалі якісь, на зустрічі літературні, просто давати інтерв'ю, просто з поїздками. Я щойно повернулася з Іспанії, ну, як щойно, кілька тижнів тому, де був літературний фестиваль. Зараз я, на жаль, не поїхала у Німеччину, у Франкфурт, тому що виявилося, що я вже просрочила цими поїздками собі 90-денний візовий ліміт і навіть перевищила його трошки. То я сижу, чекаю, доки знову почнеться цей новий відлік, можна буде виїхати. Але за кілька днів я їду в Словаччину, знову ж таки, де вийшла книга Доця словацькою мовою, і де у нас фестиваль літературний, і де буде кілька презентацій там в їхніх великих містах. Для місцевих людей, які приїдуть і будуть розпитувати про Україну, будуть розпитувати про нашу війну, які захочуть скласти власне враження і свідомо це роблять, тому що вони хвилюються, і їм би хотілося чути якісь свідчення з перших рук. Ну і, звісно, прийдуть наші українці, які там живуть, і яким просто ці. Зв'язок пропав. Сподіваюся, відновиться зв'язок. Ну, Дар'я написала, що так і було. Завезли автобусами людей з прапорами. Вони навіть не знали міста, коли говорили і не говорили нормально. Так, що не було, що сказали.
Я Так, перепрошую, я від пам'ятала. вас відпала. Ви мене чуєте зараз, так? Зараз чую, ви перепідключились, так. Ага, Все. є, добре. Я до того, що я не такий вже турист за покликанням. Для мене це, ну, ви ж розумієте, що це таке, да, вже але, ну, я вважаю, що це теж частина роботи, яку потрібно робити. І зараз не той час, щоб якось економити свої сили і виділяти собі повноцінних там 10 годин на сон і так далі, чи 8 годин на сон, і на відпочинок, і на відпустки. Я маю надію, що наші відпустки ще будуть, що вони нас чекають попереду, після війни ми якось це надолужимо питання. Ну, поки що так. Однозначно, однозначно. Дар'я Муракамі, яка з Донецька, написала підтвердження ваших слів, що так і було. Завезли автобусами людей з прапорами, вони міста не знали, ну і не говорили навіть нормально. І я хотіла вам подякувати від усіх нас за культурну дипломатію, яку ви робите, тому що є автори, які відмовляються зустрічатись онлайн з читачами, ну краще нам так, вживу, а у нас, наприклад, немає можливості. То вам повага і дяка за час, що ви нам поділили. Друзі, будь ласка, ставте питання в чатах, піднімайте ручки, тому що активності щось я не бачу. Люди знають, читали, багато людей читало. О, є перше питання від пані Лілії. Головна героїня доці у переповненому переселенцями потягу розповідає казку за мотивами манги про дівчинку Юдзуку. Чому саме такий вибір зробила пані Тамара у цьому епізоді? Дякую. Ну, є поєднання з Японією якраз. Ви знаєте, це такий комплімент в сторону моєї старшої дочки, насправді, тому що нас не оминуло захоплення манга, і свого часу у нас були тільки розмови про це, і ми дивилися і купували, і вона мене за собою на буксирі втягнула, можна сказати, в цей світ. І я пригадала, коли я писала цей епізод, я пригадала просто час, коли я сиділа, вислуховувала ці всі абсолютно нетипові і дивні сюжети з дивною для нас мораллю, філософією, скажімо. І це був такий якийсь екзотичний, красивий світ. І для мене було величезним відкриттям свого часу, що це така популярний жанр, він настільки користується таким попитом, має таку величезну кількість прихильників, тому що я свого часу думала, що комікси це щось таке дитяче для, ну, для діток, а виявляється, ні. Тому це просто був мій маленький реверанс. Мені, чесно, мені складно говорити і пояснювати, чому такі чи інші сюжетні ходи, чому такі чи інші образи, чому така чи інша ситуація. Я знаю, що всі автори пишуть по-різному. Я людина така, знаєте, людина уяви, візуал, можливо, тільки візуал з поганим зором. Я те, що не добачу, я собі додумаю, доуявляю. Такий сліпенький такий візуал, розумієте? І найцікавіші картини, найцікавіші образи, вони в моїй голові. І коли я писала цю книгу, спочатку, звісно, я штовхала сюжет. Тобто я продумувала героїв, я продумувала ситуації, в яких вони опинялися, я придумувала. А потім сюжет далі вже розвивався сам собою, без мого особливого втручання. Я тільки слідкувала за тим, щоб була максимально точна дотримана хронологія загальних подій. Тобто, якщо ви подивитеся, почитаєте доцю, то там, в принципі, основні віхи тих подій, які були на Донеччині, вони дотримані навіть по датах, по всьому. Тобто, в цьому питанні я була дуже скрупульозна. Я намагалася це максимально, цей календар і цю логіку подій зберегти. Але все інше я писала так, тому що так воно в моїй уяві було. Як фільм, який я не просто переказувала своїми словами, з більшою чи меншою вправністю, але спочатку був фільм тут, розумієте, історія ця була, от вона так і розгорталась.
Дякую. Тут питання від пані Дарі. Розкажіть, будь ласка, історію створення книги. Чому саме, я не знаю правильно наголос, Путіловка, чи правильно, Київський район, просто я сама з Путилівка. Путилівки, так? Чому саме цей район? Коли, розумієте, людина ж так просто на рівному місці, коли вирішує написати книгу, очевидно, в неї мають бути якісь для цього підстави. Я почала писати майже в 40 років, тобто до того побувши і попрацювавши вже багато років перекладачем, і це радикальна зміна сфери діяльності, і робота над книгою мене забрала 1,5 роки щоденної праці. Тобто я 1,5 роки, з них я десь півроку збирала інформацію, як я збирала, крім своїх власних спогадів про той час, крім того, що я сама бачила, будучи на Донеччині, ми не раз їздили, я була волонтером, я багато часу проводила саме в зоні тогочасній АТО, і всі донецькі ці всі місця, я ходила, об'їздила, я знала. І людей знала, які там воювали, і багато друзів було, багато приятелів і багато спілкування. Але я б так і лишилася зі своїми спогадами, зі своїм досвідом, і, в принципі, лишилася би абсолютно задоволена собою, своїм життям перекладацьким. Але я усвідомила рішення, я бачила, як в Україні мало говорять і неправильно, на мою думку, говорять про той період, про захоплення Донецька, про причини війни. Мало і історій, мало свідчень, навіть мемуарів мало, не кажучи про якісь художні твори, художні книги. Знову ж таки кажу, це 17-18 рік, це тоді дійсно цього дуже сильно бракувало. Я просто таке рішення у мене було, а суто громадянське, я помітила, принаймні для себе, критичний брак книг про війну, цікавих книг про війну, художніх, не мемуарних, не документалістики, а художніх для широкого читача. Я б сама з задоволенням прочитала історію, в якій була б якась любовна лінія, і розвиток характерів, і інтрига, і якісь маленькі загадки, якась детективна там ця, і трошки містична. Я люблю це все. Я б з великим задоволенням читала таку книгу про війну. Але виявилося, що почитати мені особливо нема чого. Ну, немає. І я злякалася, я подумала, що нас перепишуть росіяни. Доки ми сидимо, у нас тоді запущена була ідея про те, що хтось із наших авторів сказав, що український ремарк з'явиться років через 15-20. І я подумала, що доки ми будемо сидіти в очікуванні нашого ремарка, ми опинимося, як кажуть, біля розбитого корита. Ми прогавимо момент. Ті, хто на ремарки з Росії, вони напишуть набагато швидше, і вони заб'ють цей простір, і нашого слова голосу взагалі буде не чутно. І саме з такою думкою я взялася за цю роботу. І знову ж таки, я вважала, що події в Донецьку мають вирішальне значення, розуміння цих подій для розвитку, для готовності нашої, для нашої боротьби. Ми ні в якому разі не повинні забувати про окуповані території, забувати про те, як це все починалося. Це був величезний урок для нас, який ми повинні якимось чином зафіксувати і передати всім, кому зможемо. От, уявивши собі, що у мене така місія, я сама собі виписала мандат на реалізацію цієї місії, сама собі написала на уявному листочку, що тепер ти будеш вважатися письменницею, якийсь час сідай і пиши, а що ж робити. І я сама взялася за цю роботу, виконувала її без жодного замовлення. У мене не було видавництва, яке б мені радило, яке б давало ідеї. У мене не було нікого, хто б мені підказав, як це правильно зробити. А в цій роботі я покладалася виключно на свої уявлення, не будучи письменницею, як це краще зробити. Я сама обдзвонювала, вишукувала людей, які виїхали з Донецька і опинилися в Києві. І я намагалася з ними зустрічатися і розпитувати.
У мене моя подруга, моя приятелька, моя колега по волонтерській роботі, яка стала прообразом доці, прототипом доці. Це жива реальна людина, з якою я знайома і з якою ми дружимо. Ну, як дружимо, приятелюємо принаймні, або знаємо, що ми є одна в одної. В разі потреби ми завжди можемо звернутися за якоюсь допомогою. Вона на той час уже побувши в Донецьку, потім вона якийсь час була на лінії зіткнення, там працювала, а потім вона вже переїхала, коли такі основні бойові дії затихли, ці події, вона перебралася у Львів і жила якийсь час у Львові. І я до неї туди приїжджала спеціально за тим, щоб з нею поговорити і освіжити в її пам'яті, що і заповнити якісь лакуни в моїй картині світу уявлені саме про цей період. Тобто, саме написанню книги передувала дуже велика, така, як на мою думку, пошукова робота. За об'ємом вкладеного часу це можна порівняти із написанням дисертації або з запуском якогось бізнесу, ну, по вкладеному часу в цю роботу. Все в величезних сумнівах відбувалося. Я не в От хороший приклад моєї видавчині Ірина Білоцерковська, видавництво «Білка», до якої я потім звернулася. Вона саме на той час відкривала нове видавництво в Києві і відкривала з ідеєю, що вона буде видавати книги про війну. І вона звернулася до трьох маркетингових компаній київських із проханням подивитися її бізнес-план, подивитися перспективи і дати прогнози там по. Які мають бути вкладення, на що вона може розраховувати. І всі три фірми, вона каже, мені так шкода було, всі три фірми за мої гроші мені сказали, що я збанкрутую в перший же рік. Що я не знайду аудиторії і читача на книги про війну. Що ця тема нікого не цікавить, нікому вона не потрібна. Тобто така була суспільна думка, до якої нас підштовхували, підводили. Нас з усіх сторін змушували забути про війну. З усіх сторін нас змушували все закрити ці двері і не згадувати, не повертатись до них. В такій атмосфері, в такій ситуації я писала досю, не знаючи, хто її буде читати, крім мене, очевидно, нікому не показуючи, нікому не розказуючи. Але я пишаюся насправді тим, не тим, що я почала цю роботу. Мені здається, почати міг би багато хто. Я пишаюся тим, що я її закінчила. А попри сумніви, і попри те, що це дуже так по часу витратно було, і по зусиллях, і по енергії вкладені. І от я її дописала до останньої крапки. От оце мій предмет гордості. Там я Викликали. бачу питання. Так, зараз прочитаю в чаті від пані Вікторії, що ми втрьох присутні на цій зустрічі. Двоє з нас з міста Горлівка. Все, що відбувалося в 2014 році, відбувалося у нас на очах. Це були жахливі часи, і прочитали вашу книгу з задоволенням і сльозами на очах. Бо заново пережили ті події. Дякую за правдиву історію. І у пані Марині питання. Всім добрий день, вечір, кого що. Хочу дуже подякувати вам за книгу. Я ще прочитала не повністю, дві третини. Я дізналася на минулу п'ятницю, що буде обговорення з вами. Поки шукала книгу, вже почався вівторок. От вівторок почала читати зараз. І дуже багато плачу. Я взагалі була підлітком на початку війни 2013-2014 році. Я якраз 2000 року. Тому в той момент я взагалі, Майдан був близький, ми там з друзями гуляли по Майдану, поки ще не було активних бойових дій там. Але ситуація в Донецьку, на Донбасі була чомусь, я взагалі пройшла повз мене. І зараз соромно за це. І читаю, я дуже багато плачу, і дуже вам вдячна за те, що так доносите. І в мене перше питання – це як написання такого глибокого, емоційного і складного роману вплинуло саме на вас? Бо як читачу мені складно його емоційно читати, переварювати. А як вам, як автору було під час і після написання? І про які моменти було писати найскладніше? Я розумію, що їх багато, напевно, майже вся книга. Але що саме для вас було найважче?
Я дуже рада, що от книга викликає емоції, досі люди, які її для себе відкривають і не вважають її морально застарілою, тому що, наприклад, з початком вторгнення багато книг відчувається, що вони певним чином застаріли чи втратили якусь актуальність, або вже не читаються так і з таким інтересом, як вони читалися до вторгнення. Тобто, насправді, оця велика війна багато змінила в нашому сприйнятті, і мені приємно, що досі поки що читають і розуміють так, як я її писала, з таким же настроєм. А мені було дуже важко. Це величезне емоційне навантаження. І це певний вид одержимості, можливо, цими героями, цими людьми, цією історією. Я себе змушувала писати, попри боляче, мені важко, мені складно, але я змушувала себе сідати щоночі за комп'ютер і писати хоча б сторінку, просуваючи цю історію вперед. Тому що я знала, якщо я цього не зроблю, персонажі цієї книги, вони залишаться тільки в моїй голові. Про них от, і про цю ситуацію, про цих людей, про них ніхто не дізнається. Я відчувала величезну відповідальність перед героями своєї власної книги. Я відчувала їхню присутність, я відчувала, як вони читають, коментують, я весь час чула різні їхні голоси. Десь там на фоні, розумієте? Це важко було витримувати. Я себе просто змушувала зосередитися. Я весь час себе переконувала, що мої персональні істерики, нерви, плачі абсолютно не мають ніякого значення. Є робота, яку потрібно зробити, є історія, яку потрібно розказати, застосовуючи всі уміння, які в мене є, всі засоби, які я можу запропонувати. Можливо, цього недостатньо, можливо, цього мало. Можливо, хтось міг би написати цю книгу краще набагато, яскравіше, інакше якось. Можливо, дійсно, ми повинні почекати Ремарка, який другого пришестя Ремарка, яке станеться в Україні, розумієте, рано чи пізно. Але я робила те, що могла, і я не можу сказати, що я зекономила свої сили, що я якимось чином... От я виклалася, все, що я могла, я вклала в цю книгу. Вже читачам оцінювати багато це чи мало, але я знаю, що вже зараз ця книга має не лише якусь художню цінність, вже зараз вона має документальну цінність. Люди, які хочуть уявити собі ту епоху, ті події, той час, той період, студенти, молоді люди, які були маленькими, так як ви, юними були на той час, які тільки зараз почали повертатися, звертати увагу на те, що сталося в 2014 році, от, і в яких з'являється інтерес, вони принаймні мають книгу, до якої можуть звернутися, яка дасть їм якесь уявлення про той період. А минатиме ще більше часу, розумієте, всі інші джерела дуже ненадійні. Ненадійний інтернет, ненадійне телебачення, новини якісь, тому що архіви затираються, зникають, ненадійні стрічки новин, тому що вони одним натисканням клавіші можуть бути прибрані з інформаційного простору або переписані. Ненадійна пам'ять людей – дуже ненадійна штука. Люди починають вірити в те, що з ними було, хоча це навіювання, це якесь... Пам'ять така пластична, і вміючи, а росіяни, російські фахівці дуже добре вміють працювати з колективною пам'яттю. Це їхня, одна з їхніх спеціалізацій, скажімо так. При бажанні вони можуть будь-якому колективу, будь-якій кількості людей вкласти в голови свою версію, своє бачення. І в це вкидаються величезні кошти, просто неспівмірні ні з якими українськими бюджетами, так як вони працюють, як вони це роблять. Тому я дуже рада насправді, що книга мала такий читацький успіх. От я можу сказати, що у цієї книги найбільш дієва читацька підтримка. Таке враження, що кожна людина, яка читала цю книгу, вона нею поділилася з кимось або про неї розказала. Ця книга мала
величезний резонанс саме читацький. Тобто вона дуже довго трималася в топах різних читацьких відгуків, на різних сайтах чи сторінках, в книжкових спільнотах, де люди обмінюються враженнями. Тобто про цю книгу дуже багато говорили саме читачі. Чи, значить, це когось так. А що стосується того, який момент був для мене найважчий, ну, звісно, я цього вам говорити не буду, бо ви ще не прочитали книгу. Якщо я вам зараз розкажу, що ви будете робити в другій половині цієї книги, вам буде нецікаво. Тому... Дякую за питання чудове і за відповідь. То мене чекають більше сліз. Я сподіваюся, знаєте що? Що ці сльози вони будуть такими, як із елементом очищення, з якимось катарсисом. Принаймні так цю книгу читають дуже багато людей. І мені говорять, що та плачуть над нею люди, але після оцих сліз не лишається відчуття безнадії, не лишається відчуття якоїсь втраченої перспективи. Книга дає можливість виплакати, можливо, щось таке, що люди тримали в собі і не наважувались випустити. А після цієї емоції, після цього прочитання, після цього пережитого разом з героїнею, все одно залишається якесь світле і енергії більше, а не менше. Відбувається якийсь приплив, розумієте, енергії, а не відтік. І, ну, принаймні, я дуже хотіла, щоб так і було. Коли це писала. Дякую за питання, чудово, і відповідь. Тут люди в чаті діляться своїми переживаннями і історіями, як це відбувалося. І далі от писала, що вона, коли головна героїня бігла на проспект, думала, що то наші війшли в місто. Я згадала свої емоції, як я чекала, що от наші війдуть, і сепарів нарешті не буде. Я ще хотіла вас запитати, у вас в книзі не лише тема війни, є і інші соціальні дуже важкі теми, як зґвалтування підлітка. Є також проблема багатодітної родини, коли вона з п'ятьма дітьми потім має все це кидати, і вона лише дітей забирає, як люди їй допомагали. Чому саме такі також теми ви взяли в свою книгу? Ну, тема війни саме важка, ще й такі важкі теми. Мене дуже цікавить і хвилює тема жіночого вибору, жіночої долі, обставин, в яких живуть жінки, і взагалі жіночого світу, і співвідношення справедливого і несправедливого в тому, що оточує жінок. Розумієте? Я зараз працюю над своєю третьою книгою. От вона вже зараз у видавництві. У мене тут внизу в вкладках відкрита вона вже з редакторськими правками, які я у більшості відхиляю. Мільйон правок, а я буквально парочку залишаю. Не тому, що я така вредна і сперечаюся з редакторами, а тому, що є моменти, в яких я маю бути принциповою. І от якраз я зараз в третій книзі ще більше про це пишу, про жінок старшого віку, про жінок середнього віку, про нашу відчайдушну боротьбу, бо ми ведемо війну на кілька фронтів одночасно, крім обставин, видимих всім. Війна, яка зараз є, війна, яка була в 2014 році, крім оцих трагедій, ми дуже швидко. А чому швидко? Тому що у нас немає безсмертя в запасі. Якби у нас була безкінечна кількість років десь за плечима, і ми б могли спокійно в своєму темпі прожити одне життя, потім якось змінити, прожити інше. На жаль, у нас немає такої можливості. І для того, щоб виправляти певні стереотипи, певні установки, які на нас покладені через досвід наших матерів і бабусь, через жінок, які в своєму житті потерпали ще більше і пережили ще страшніші оці величезні потрясіння, і це все їх дуже сильно травмувало, і це дуже сильно вплинуло на їхні життєві стратегії, на їхні життєві шляхи. І вони з покоління в покоління у нас передається не стратегія щастя жіночого насправді, людського щастя, а стратегія виживання, а стратегія порятунку дітей. І якщо для цього порятунку треба і для цього виживання треба не відсвічувати, треба менше висуватися своєю думкою,
Треба менше говорити і привертати до себе увагу, бути слухнянішою, працювати більше, а говорити менше, умовно кажучи. Тут це були стратегії, в яких жили наші матері і бабусі, розумієте? І вони передані нам. І тут з'ясовується, що нам тісно в оцих накинутих на нас рамках. Будь-якій людині в таких умовах тісно. Будь-якій людині, яка має вільну волю і вільний дух, тісно жити, відповідаючи соціальним якимось очікуванням, які тебе обмежують, які тобі не дають експериментувати, ризикувати, працювати так, як ти хочеш, заробляти і розпоряджатися плодами своєї праці, які тобі не дають навіть розпоряджатися власним тілом, розумієте? І які тебе контролюють, в тому числі через безкінечні зауваження і почуття сорому. Ми соромимося ваги, ми соромимося своїх зморшок, ми соромимося свого віку і багатьох інших речей. І жінки страждають більше. Життя жінок важке. Мені хочеться, щоб воно стало легшим. Тому що серед усього іншого я хочу для себе жити в більш справедливому суспільстві. І я хочу, щоб мої доньки, а в мене їх двоє, щоб вони ніколи в житті не потерпали від тих несправедливих якихось речей, з якими довелося стикатися нам. А героїня досі, вона дуже активна, вона проактивна. Тобто, попри стереотипи, попри суспільний якийсь тиск, вона все-таки робить те, що вважає за потрібним і те, що вважає за правильним. У неї є свої моральні орієнтири, свої моральні установки. От вона слідує цим орієнтирам. І героїні моїх наступних книжок, інших книг, от я «Принцип втручання» в мене є зараз, інша книга, третя видається, от вони теж такі. Мені здається, що нам потрібні такі жіночі героїні, жіночі персонажки в нашій літературі. Я нікого не змушую, я не закликаю нікого от роби точно так само і будь такою ж, як вони. Але я вважаю, що жінкам має бути запропонований ширший вибір моделей. Хочеш – живи так. Хочеш – будь традиційна дружина, там, як в Тіктоці чи скрізь. В тебе є вибір, в тебе є варіанти. І от наша робота в тому, моя, наприклад, щоб частину цього вибору запропонувати, щоб він був, і захищати його, щоб він все-таки був не декларативним, а максимально практичним якимось таким, логічним. Дякую. Тут питання в продовження від пані Марини. Чи молодниця Ліда основана на реальній історії? Чи це реальна жінка? Так. Да. З Лідою це була реальна історія. І ми збирали в 2014 році гроші на евакуацію цієї родини через інтернет, через волонтерські спільноти, і їм купили будинок і вивезли в Центральну Україну. Але далі вже там ця історія зовсім інакше розвивалася. Ця жінка, яка прототипка Ліди, скажімо, вона побула тут, потім лишила дітей там старших на молодших, поїхала вже в Польщу на заробітки, там ще когось народила. Тобто це вже таке, але історія реальна. Чоловік її продав майно, яке було, і продав їхній будинок, і з грошима зник, втік в Росію. І втік в Росію і припинив всі зв'язки, всю підтримку, ніяких ні аліментів, нічого. Тобто лишив їх буквально дітей в цій неймовірній кількості, щось їх там восьмеро було чи дев'ятеро, і лишив жінку без засобів до існування. І довелося якось евакуювати, вибиратися і за допомогою людей, які збирали гроші на це, купувати будинок і переселятися. Така історія була. Я ще у мене питання по книзі, як до перекладача, це ваша професія основна. Є у вас в книзі фрази російською, але книга була написана до повномасштабного вторгнення. От зараз, як ви
рекомендуєте сучасним авторам, якщо вони хочуть включити російську мову в свій текст, як краще подавати це російською, транслітерувати чи перекладати українською і там, наприклад, в дужках зазначати головний герой говорив російською, як краще, Ну, після да, якого масштабу? в доці є кілька фраз російською, а вони там використані як художній прийом, скоріше. А вони там покликані викликати напругу, відчуття небезпеки, відчуття чужого, чужорідного і такої загрози. Їх буквально там кілька штук. Зараз би. Ні, я б їх, напевно, лишила так, як є російською мовою. Можливо, дала б внизу ще переклад українською, десь навіть не внизу, а десь на висілках якимись примітками, там просто для тих, хто не володіє російською, щоб вони зрозуміли, як це. Не так давно я читала рукопис, тому що мені видавчиня наша пропонує деколи, їй потрібна друга пара очей для прийняття рішення там по певних авторах, рукописах. І я читала не рукопис, дуже такого детективу, який на мене велике враження справив. Він такий. І там дія відбувається на Донеччині у містечку, яке було окуповане, де було багато сепаратистів, багато колаборантів, а потім було звільнене. І от якраз оцей період межичастя між двома воїнами, між загостренням великим АТО і великим загостренням, тобто по часу. І там частина героїв говорить російською мовою. І у нас виникло питання, що робити? Вдачення говорить, що я не можу друкувати, я для себе прийняла свого часу рішення, що я не буду більше друкувати тексти, написані російською. Що нам робити із цим рукописом? І я запропонувала такий варіант, там героїня слідча. І вона навіть сама спостерігає, що чи люди довкола неї там таке спостереження роблять, що коли вона говорить українською, то слабші, більш підпорядковані, підлеглі або залежні від неї люди з трудом, але переходять на українську. Через суржик, ламаючи, ламаною мовою. Тобто з російської переходять. І по суті мова стає теж одним із образів у книзі і стає, ну, крім художнього якогось прийому, художнього наповнення, от має ще такий смисл, що мова – це як ознака домінанти. На чию мову переходять у діалозі, а та людина домінує і має більше сили в стосунках. І я порадила зробити так, щоб оця слідча говорила українською. А всі інші герої, які довкола неї так чи інакше, або відразу їй відповідають, або через якийсь час, тому що вона по сюжету, вона доломує і доводить своє. А це один з варіантів. Що стосується того, що зараз пишуть там російські слова українськими літерами, транслітерують, ну розумієте, це читається, коли це одне-два слова. А коли це цілі сторінки, або тоді нам треба приймати для себе певну міру художньої умовності, писати українською, тільки десь в примітці казати, що діалог ведеться російською, але ми для з поваги до наших читачів ми його подаємо українською і просимо далі читати, маючи на увазі цю обставину. Або тоді давати ці примітки, але вони псують загальне враження від книги. Тобто, на мою думку, отакі примітки з цим перекладом складно сказати. Це питання дискутабельне. І його автор і видавець вирішує кожен на своєму рівні, але я думаю, що в суто російської мови ми відмовимося взагалі, тобто в наших творах. Будуть якісь описові, якісь примітки, якісь обставини, якісь такі речі. Тому що, наприклад, а як перекладати? Як перекладати на іноземні мови? Ну, в тебе в книзі, в тебе є діалоги і фрази українською мовою і російською. А як ти поясниш оцю різницю іншомовному читачеві? Тут Тобто в книзі подає Дейзі, що he speaks Russian і таке інше. Ну, так. тобто вона зазначає.
Дякую. Чи є ще якісь питання? От є коментар від пані Дарі, також що жахлива історія з підлітками. Таке було дійсно, відловлювали дівчат на вулиці, потім зникали, і хлопці так само знайомі. Чоловік зник і знайшли лише обручку, а чоловіка не З цього знайшли. приводу я можу сказати, що Росія робить все можливе для того, щоб ці тяжкі злочини не були розкриті і про них ніхто не дізнався. Вони заховали, ховають жертв, вони ховають тіла, вони прибирають свідків і вони докладають колосальних зусиль для того, щоб приховати злочини, скоєні на окупованих територіях. По-хорошому, це має бути ексгумація. Це має бути слідство, розслідування, це мають бути відкриті публічні процеси, і це має бути покарання конкретних злочинців. І це величезна робота. Тому що ми собі погано уявляємо, навіть ми, навіть будучи ніби в контексті, живучи от в Україні, або люди, які виїхали звідти, мають родичів там, мають знайомих, мають якісь контакти, погано собі уявляють масштабів цих репресій. Яка кількість людей була убита, і поки що у нас голоси цих людей лунають завдяки величезній жертовній боротьбі їхніх родичів, матерів чи дітей, які вижили, і говорять. І ми, по суті, можемо зараз на пальцях порахувати тих, хто про це весь час говорить. Так, наприклад, мама Стьопи Чубенко, Сталіна Чубенко, це хлопчина, який 16-річний, якого спіймали з жовто-блакитною стрічкою на рюкзаку, закатували, вбили, і вона їздила туди до цих бойовиків, вона домагалася, вона знайшла його тіло, і це така історія. І зараз вони всі ці роки вона невтомно розповідає про свого сина. Вона видала книжечку манюсіньку, в яку війшли, уявіть собі, його шкільні твори, якісь листи, якісь дитячі віршики, там, підліткові, які він писав. Манюсінька, і вона скрізь говорить, це книга мого сина, це книга Стьопи Чубенка, не забувайте його, Стьопочку. І вона з цією книжкою видає і видає її, і їздить по всіх бібліотеках, і кругом розказує, і кругом дарує цю книжечку, розумієте? Це таке подвижництво материнське, це таке її горе величезне. І вона весь час про це говорить. Але люди, які так тримаються за цю пам'ять, які так говорять про злочини, це, як правило, приватні голоси, які це роблять без державної підтримки. А по суті, у нас би мала бути якась велика кампанія державна пам'яті, розслідування, оприлюднення, документування цих злочинів, збору свідчень максимально з окупованих територій. І є ризик, що Про когось дізнаємось, про когось не дізнаємось, на жаль. Ну, ми трошки вже підходимо до завершення. Ще одне з завершальних питань в доці, ну, не буду спойлерити. А в кінці є надія, коли жінка йде з дівчиною по парку. А ви не думали написати продовження? Доця 2. Як склалась доля головних героїнь? Дівчинки, Ні, жінки. ні, я доцю 2 я писати не буду, я про це не думала. Доця це завершена книга, завершений роман, це не серіал, це не Netflix з першим, другим і наступними сезонами. Вона історія з відкритим трошки кінцем, але там є сподівання на те, що цей кінець буде щасливий. Я просто хочу сказати, що ми насправді живемо цій історії. У нас для всіх нас ще далеко все не закінчено, ми не знаємо, чим воно завершиться. Який буде кінець і яке буде продовження. Я сподіваюся, що я з часом матиму можливість писати не тільки про початок війни 2014 року, не тільки про межечасся між початком і вторгненням, це книга «Принцип втручання», не тільки про початок вторгнення, як я зараз написала в книзі, яка називається «Шептуха», і вона вийде от в грудні місяці вже з'явиться в продажі. А я дуже сподіваюся, що я колись матиму можливість писати книгу про перемогу, про відновлення
справедливості, відновлення і повернення життя в окуповані території, про складні стосунки, взаємини і проблеми, з якими ми стикнемося, і з якими стикнуться люди, які там живуть. І, можливо, колись на завершення хочу сказати, коли були події на Майдані, у мене є подруга, яка сирота, і її чоловік теж сирота, тобто в них немає ні бабусі, ні дідуся. І в них маленькі дітки були, а на час Майдану щось 4-2 рочки. І от вони лишали цих дітей у квартирі, вони жили на Печерську, а самі йшли на Майдан на ніч, вдвох. І я їй говорила: ти не боїшся? Ну, якщо з вами, не дай Бог, щось станеться, у вас ж діти вдома маленькі, що буде, як ви? І вона мені казала: ти знаєш, я вірю в те, що от я молода, мені там зараз 34 роки, що я ще на власні очі побачу агонію Путіна. І от думка про те, що ми на власні очі побачимо агонію Путіна, побачимо агонію Російської цієї федерації, побачимо агонію цієї руского міра як такого, що ми переживемо це все, і на наших очах ще буде таке справедливе завершення і розвиток. От це мене підтримує. Я на це дуже сильно сподіваюся. І я думаю, що тоді ми будемо писати нові книги саме про новий початок, якщо так можна. Так. Дякую. Так, скажіть, будь ласка, у вас є ще кілька хвилин? Є? Ні, на жаль, я маю Немає. Бігти. Я зрозуміла. Я хотіла дякую вам вам за подякувати. Розмову. Я хотіла вам подякувати за розмову і всі присутні, мабуть, також приєднуються. Кілька слів, будь ласка, якщо сердечки пішли. Дякую вам, дякую за зустріч, пані Вікторія, дякуємо за досвід, чекаємо з нетерпінням нових книжок, дякую, всі пишуть. Друзі, дякую вам, дякую, тримайтеся, пам'ятайте про те, що ви є Україна, де б ви не були, ви наша агентура, ви наше павутиння, чи структура, чи система, ви наша опора насправді, ви один із елементів оцього вітражу величезного, і там, де ви є, там є Україна. Просто ви живете далеко, але це не означає, що ви в собі несете це світло, це зерно, цю енергію, яка є в усіх нас. І дякую вам за увагу, дякую за те, що ви читаєте українську книгу, дякую за те, що підтримуєте наших авторів. І мені дуже приємно, насправді, було відгукнутися на це запрошення. І я тільки мрію, що я колись буду подорожувати так само далеко, як подорожують мої книги. Колись також побуваю і в Японії, і в Австралії. Боже, хто там такий гарний у нас зазирає? Заходь. І в інших країнах. Все, дякую. І тут вам пишуть, дякую за потяг. Чудова мотанка, вона їде в Японію, в кількох екземплярах буде і ще обов'язково поговоримо. Все, дякую, мушу вас бігти, зловили. Друзі. Так, дякую. Дякую, дякую. Щасливо. До ми ще побачення. Поговоримо. Давайте, так.